Вітаю вас, друзі. Як завжди, в цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, бо у нас сьогодні в гостях народний депутат, і причому на відміну від більшості народних депутатів, от які от останнім часом, коли чуєш слово народний депутат, ти зразу що украв? Ну, типа, а що там, какой-то убіжав, украв, що ще зазвичай народні депутати роблять слово від партії «Слуга народу». Ну, а в даному випадку це нормальний народний депутат, вони ще є, їх мало, вони вимираючий вид в цій Верховній Раді, але вони є ще, друзі. От. Ну, от, власне кажучи, плюс це просто людина, яку можна назвати аналітиком і публіцистом, і взагалі достатньо експертною людиною і безвідносно до народного депутатства. І це пан Ростислав Павленко із фракції «Європейська солідарність». Вітаю, пане Ростислав, пробачте. Вітаю. Пане Богдане, вітаю наших радіослухачів і телеглядачів. До речі, ви з багатьма людьми «Слуг народу» спілкуєтесь? От чисто от ви заходите в зал, там, ну, якісь люди, з якими там, там, ну, привіт, привіт. Там. Часто думаєш, хто ця людина? Ну, є. Досі? Досі. Інколи, ну, просто багато з них не так часто ходять в зал, тому що їх за списком 250 душ, та, а голосує десь 170-180 щоразу. Тобто є величезний люфт тих, хто може не ходить. Може втік, може десь дівся. Ну і от відповідно. Так що, ну, хтось, та, хто там переді мною, хто в комітеті, хто плюс-мінус розбирається в питаннях, так і є. Але таких там меншість. Інші, да, справді, багато відкриттів інколи буває. Мар'яна Бізула до вас не доходить, ні? Ну, у неї якась своя лінія поведінки, вона її тримає. Ви з нею не близько сидите? Ні. Ну, це вже... Ну, опозицію ж відсидили на гальорку, думаючи, що так вони убезпечаться від заблокування трибуни всього іншого, але це часто їм дає зворотній хід, що називається, особливо, коли дуже легко їх сфотографувати порожні ці сектори і показати, ну, от так ходять слуги народу. Служать, тільки не там і не тим. Служать, да. До речі, я просто ще раз, от, ну так, для людей раптом хто забув. Тобто, по великому рахунку, зараз для будь-які голосування «Слуги народу» нас добивають за рахунок фактичного ОПЗЖ різних форматів. Так. Двох великих уламків і різних розкиданих по різних групах. Верховній Раді ці інколи називаються військовополонені, раз вони так голосують одним шматком. Але, якщо чесно, це, знаєте, як колись хтось із керівників «Слуг» сказав, що це вони так виявляють професіоналізм і конструктив, що вони голосують разом з владою. Ну, як на мене, не в цьому мав би виявлятися і патріотизм, і конструктив. Ну, але отак от і є. Тобто 170-180 «Слуг», плюс там 40 плюс з уламків ОПЗЖ, плюс здебільшого такі самі по різних групах, і так от і набігає сакраментальні 230-250 голосів, які є за кожен законопроект. До речі, от дуже легко визначити якість проголосованого закону. Угу. Якщо ви дивитесь там 270+, ну, з великою долею ймовірності, це щось толкове, за це там можна дивитися, спостерігати вже, як воно виконується. Та? Це вже наступні етапи квеста. А якщо за нього проголосувало 230-250 народних депутатів, ну, жди подвоха. Це означає, що або десь будуть переголосовувати летаючі дірки, або просто відверта дурниця, ну, або може там зависнути десь в офісі президента, бо там подивляться соціологію, зрозуміють, що ні альо, не заходить, і воно там собі буде висіти без підпису. До речі, ви зараз, пане Ростиславе, саме того не розуміючи, подарували назву для наступного плану Володимира Зеленського. От ви сказали там патріотичний конструктив. А, ну якраз от тоді в Фейсбуці, та оце ходить, та не вмируща незламність і таке інше. Ну там як, незламна потужність і потужна незламність. Стабільності. А, ну ще так. А стійкості, до стабільності ще не дійшли. Ні, стабільність, подождіть. А, це було друге. До речі, глядачів і слухачів треба таки привітати сьогодні, та з Днем Гідності і Свободи, бо це справді серйозна дата і серйозні події. Тому от не вертатися в часи так званої стабільності, та в лапках ніколи. А що, пане Ростиславе, от 21 листопада 2013 року ви могли повірити, що через 12 років по нам будуть привітати міжконтинентальні балістичні ракети? Це не хотілося вірити, це вважалося якимись сюрреалістичними сценаріями, але я ще в 10-му році написав статтю «Братські обійми», з епіграфом написано, щоб не збулось. Ну, на жаль, багато що збулось. А що там було, нагадайте? Війна між Росією і Україною у 2015 році. З заходом з двох векторів і таке інше. Був такий портал «Флот
2017. От вони от такі футуристичні штуки інколи публікували. Ну от, на жаль, такі речі. Знов таки, вони тоді були із розряду фантастики фентезі. Сам підхід був такий, що русня вже тоді навалювала. Ви пам'ятаєте це дуже добре. Звичайно. Інформаційний простір всяким непотребом, аля там Київ за 3 дні вже і все інше. Хотілося написати відповідь. Ну от, на жаль, багато що справді. Я ще взагалі появив, як із копаємо, пам'ятаю, бо я працював в журналі «Український тиждень» в 2008 році вже. Я пам'ятаю, коли у нас вийшов номер одразу після того, як відбулася грузинська війна, і у нас там було на обкладинці намальовано, значить, чобіт російський, я дуже добре це пам'ятаю. Да, з таким, типу, відбитком Грузії, а наступна була над Україною занесена. Так. Ох, нас шпетили! І представники нашої там ліберальної журналістики, що ж ви розпалюєте? Ну, от мені би кожному хотілося принести. Ну що, уроди, подивились? Отож. А ще й ну, чесно кажучи, ви розумієте, от я чому про ці ракети згадую, тому що понятно, що це постанова для Заходу. Уже тепер очевидно, що те, що, ну, по-перше, західна преса не погоджується, що це була міжконтинентальна ракета. Окей, це була ракета середньої дії, яку по РСМД Радянський Союз і Росія мали взагалі знищити собачим. А вона в нього, виявляється, є. Що це на нас міняє? Нічого абсолютно. Абсолютно нічого. І, до речі, це ж вони ж, як завжди, ведуть такі нитки, та, інформаційні. Я вже не пам'ятаю, хто там із них ляпнув кілька днів тому, що ми що по вам запустимо то, що ніколи не запускали. Потім пішла оця інформація, що у них є це, як його там, РС, черве, там, РС-26, та-та-та-та-та. Що цей рубеж, цей проєкт, який був нібито мав бути заморожений, ще от якраз по цьому договору про обмеження ракет середньої малої дальності, він, очевидно, тихцем вийшов з паперу в метал, і от тепер вони вирішили це випробувати. Ну, показати, що воно є, так. Показати, що воно є, показати, що вони можуть там, де немає західних ППО, показати, що вони там можуть досягати, але, ну, військові стверджують, що там немає якогось критичного ушкодження, але, я так розумію, там здебільшого робилося для психологічного ефекту. І багато, ну, ефект, чому цей, власне, багато в чому цей ефект досягнути. Я, до речі, для вас, шановні глядачі, хто зараз буде шаритись телеграмом, як обично ви будете робити, і вам там особливо русня буде підкидати відео, де чувак стоїть, значить, і знімає прильоти по Южмашу, 5 штук ракет, так я просто відкрив вам секрет, це не цей приліт. Це інший приліт, ладно, не буду казати, коли, там, ну, річної давнини. Просто, так, щоб я... Так. А цей приліт, просто ви маєте розуміти, що прилетіли просто важкі болванки, в яких навіть фугасу не було. Так. Тобто, тому там і вибухів не було. Якщо ви подивитеся відео, які там з камер різних Дніпра, там видно там... І ніяких ні вибухів, ні вогню, нічого немає. Тому що це просто, ну, ні, звісно, колопа. Болванки вагою в заряд. Вони ніби от дивилися, як вона себе поводить в повітрі і таке інше. Ну, поводить, напевно, так, як має поводити себе. Ну, принаймні, так. Вони там, мабуть, якісь для себе висновки зробили, але точно мають для себе зробити висновки. Ну, наші військові, я думаю, їх зробили так само, але і політичне керівництво, і дипломатична наша служба, бо зараз це треба квадратним їздовим методом довозити і показувати до партнерів, що є якісь речі, які ми маємо зараз зробити разом. І відповідь теж мала би бути скільки. Ні, ну, я дуже сподіваюся, що ми, як би, збайливенько зберемо кожен уламочок і відвеземо і скажемо, це що? От що, ето що? Ну, таке, ладно. Те, що там пише преса, це таке. Давайте от спробуємо проаналізувати. Тобто те, що зараз відбувається, це, ну, понятно, спроба залякати і нас, це спроба і Заходу показати. Так. Це відповідь на що? На те, що ми вчора вразили їх дуже серйозний пункт управління в Курській області, чи це що? Це відповідь, в принципі, на той факт, що Захід таки пішов на дозвіл бити західними ракетами по, так сказати, реальні території РФ, а не те, що вони вважають. Знаєте, я от, ну, давно вже говорю про те, що виводити щось в дії русні як відповідь на наші дії, воно так досить хибний шлях, тому що вони мають свої плани. Вони, звичайно, розказують, що у них все йде по їхніх планах, але я думаю, ну, що це брехня в стратегічному, значенні, але вони намагаються принаймні це дотримуватися в якихось там тактичних, середньострокових речах. І коли у них заплановані великі обстріли, вони їх проводять. А потім їхня пропагандистська машина намагається це прив'язати до біжучої хвилі, створюючи і у нас, і у союзників враження, що це ж ви ескалюєте, или як? Ось, що це ви проводите ескалацію, і тому от за це вам от наступний крок. Хоча, ну, треба ж розуміти, що кожен цей обстріл, він готується не годину, не день, і навіть на тиждень. Очевидно, йде там і накопичення засобів, і до
контррозвідка наших засобів ППО, проведення всіх цих карт. Не дарма ці спочатку йдуть дронові атаки з визначенням. Ну, тобто, ці всі речі, вони давно відомі. Тому, ну, можливо, якийсь аспект. Можливо, от цю ракету вони прив'язали до цієї атаки саме зараз, от для створення цього психологічного ефекту. Але мені здається, що як мінімум вони це підводили під зміну влади в Сполучених Штатах, під ось всі перспективи так званих переговорів, є вони чи немає. Є багато оцінок, в тому числі та перед ефіром коротко обмінювалося, що можливо це якесь там створення переговорних позицій. Я би радше до цього це відносив. Але так, звичайно, зараз є ті воєнкори і інші зараз будуть говорити, що це вам хахли за те, що ви там, ну, значить, використали західну зброю по наших суверенних російських дальніх позиціях. Мені цікаво, тобто ви думаєте, що дали б нам ракети, не дали б нам ракети, вони все одно от на цей рівень ескалації спробували. Я в цьому свято переконаний. Тому я думаю, що абсолютно задача нашої дипломатії, задача і парламентської дипломатії, експертної будь-якої, доводити до світу одну просту річ. Путін і там верхівка рашистів сюди прийшли не по Крим, не по Донбас, не по якийсь коридор чи щось таке. Їм потрібна вся Україна, як і символічна їхня там корінна база, як вони вважають. І джерело ресурсу, зняли з язика. І ресурсне, причому не тільки там метал, вугілля і так далі, але от демографічна. Вони по-своєму дуже глибокі расисти, тому вони дуже сподіваються на кілька мільйонів слов'янського населення, яке їм дозволить там якісь свої баланси вибудувати і зберегти Москва-Бад і Лєніна-Бад від наступу, як вони вважають, знов таки, поневолених народ, представників поневолених ними народів, так? Тож вони продовжуватимуть цю ескалацію, вони її вестимуть, і навіть якщо вони там думатимуть про якесь тимчасове призупинення, вони точно вже закладатимуть в плани, як вони прийдуть знову і які їм для цього будуть потрібні умови. Тому будь-які плани щодо якогось там примирення, припинення, тимчасової зупинки і таке інше, повинні мати один радикально і кардинально важливий елемент. Як убезпечити від приходу русні завтра, післязавтра чи через якийсь період. Очевидний ідеалом тут є вступ до НАТО. Але якого швидко не буде. Але ну, є процес, так? І чому говорять про запрошення до НАТО? Бо це теж, по-перше, перший якийсь певний сигнал. По-друге, включаються механізми, які випробовані на інших країнах. Так? Ну, такий, що називається, в позитивному сенсі крайній випадок – це Фінляндія і Швеція, де п'ята стаття вже відразу була би застосована, якби, не дай Бог, на них напали. Або там були інші сценарії для Центральної Європи, наприклад, хоча там ясно, що від Русні тоді загроза була кратно меншою, але теж там різні розглядалися сценарії, варіанти, як гібридних якихось атак, провокацій і так далі, де співпраця уже йшла відразу на дуже такому практичному і робочому рівні, і відповідна допомога була би надана. Тож, от про цей практичний робочий рівень і має вестися мова. Не про ці, скільки їх там, 27 чи скільки цих угод рамкових про безпеку підписано. Ну, кожна це допомога, них, ну, спасіба. Дивіться, власне, але дивіться, кожна з них, я би не називав їх порожніми папірцями, але я би точно не називав їх якимись гарантіями, де, як у нас от любить. Це гарантійні зобов'язання. Це навіть, пане Богдане, гарантійні зобов'язання. Це обіцянка подумати про способи допомоги Україні. І от кожна із цих угод, так, має стартувати дуже конкретні змістовні переговори по спільному виробництву, по спільних інвестиційних проєктах, по тому, куди саме будуть спрямовані ті кошти, як от британці, наприклад, обіцяли дуже конкретні фінансові, да, речі в мільярдах фунтів. От куди вони будуть спрямовані, як вони будуть забезпечені, щоб вони пішли не кудись там на якісь чергові прожекти і бульбашки, а на зміцнення обороноздатності України і інтеграцію українського оборонно-промислового комплексу в єдиний цей європейський оборонно-промисловий комплекс. Оці всі речі мали би пропрацьовуватися вчора. До речі, от дуже важливе питання. Там багато публікується різних планів, які там, про що там, хто там буде говорити, що там, на що готова піти Росія і так далі. Ну, напевно, все ж дійсно найважливіший момент, що, ну, ми можемо навіть там погодитись на певний час, як ви кажете, не визнаючи юридично там якісь там втрату якихось територій. Ну, про це вже президент практично говорить відкритим текстом. По сучі, да. Ми так жили, взагалі, з 2014 по 2022 рік, взагалі, так, якщо хто забув. Хоча
на Донбасі у нас були активні бойові, ну, не активні, а це низькі конфлікти низької інтенсивності, умовно кажучи. Угу. А на кримському кордоні у нас що, нічого не було, просто ну, нічого не відбувалося. Так от. Напевно, найголовнішим питанням є, власне, справді не в тому, там НАТО, не НАТО, там ми можемо там сказати, окей, ми не вступаємо 10 років в НАТО. Питання не помагало. Ви дуже правильно сказали, що нам нужна гарантія, що поки ми там кудись не вступили, на нас не напала Росія. Так. Тобто ми згадуємо всі російські пропозиції, завжди, які виключають якісь там гарантії безпеки так. від 5 членів РАДБЗ ООН. Ну, до речі, Будапештський меморандум це те ж саме, к слову сказати. І що це за гарантії? Тобто вони взагалі можливі подібні гарантії? Тобто, в принципі, щоб ви просто розуміли, бо ми, може, будемо цього хотіти, а ми цього хочемо, а в принципі їх просто не може бути. Чи вони можуть бути? Що це таке? Найповнішою гарантією є обіцянка воювати разом з тобою за тебе. От ну, про так, що це, НАТО? Це тільки двостороння угода, це не НАТО навіть. Ну, ні, ну НАТО, до речі, так, там говориться про те, що п'ята стаття запускає спільні дії, а якими вони будуть, а це вже рішення суверенної країни. Багато так. хто про це забуває. Тому я кажу, нам що нам треба хотіти? Прямого договору, наприклад, з Великою Британією якоюсь, якою є ядерна зброя, яку нам тихенько можуть допомогти знову отримати, як це зробила Франція з Ізраїлем свого часу? Чи як? Прямі договори говорять про так звану коаліцію бажаючих, так, coalition of the willing. Ну, Британію часто тут називають, північноєвропейські країни часто тут називають, можливо, Польщу, так, і Балтійські країни. Ті, які найбільше розуміють загрозу від Росії, ті, які в своєму плануванні не бачать, що Росія може продовжувати загрожувати континенту і далі, і які готові на такі дії. Це може бути як певний там тимчасовий варіант. Може, військовий блок? От на військовий блок, питання в тому, що військовий блок є, і він називається НАТО. І весь скепсис щодо цього альянсу, але поки він діє, поки він є рамкою для захисту своїх країн-членів, то важко прогнозувати, щоб хтось із них відмовився від того, щоб вони були членами цього альянсу, відмовився від американської парасольки ядерної, силової і будь-якої іншої, і почав щось би шукати якусь там на стороні якісь блоки. Тому тут радше можна говорити про якісь певні коаліції, про підтримку, про співпрацю. От знов-таки в деяких цих угодах, наприклад, з Британією, є чітко прописані напрямки військово-технічного співробітництва. От їх треба розвивати. І зараз скажу, можливо, банальну річ, але от щось попри багаторазове повторення, у нас важко з її реалізацією. Це створення умов для інвесторів, причому як українських, так і закордонних, для масового заведення сюди грошей і їх безпеки тут. Mm-hmm. А це, ну, такі дуже скучні речі, як верховенство права, боротьба з корупцією, прозорість, свобода слова, до речі, і всі інші питання, які у нас, вибачте, в переліку і вступу до ЄС, і вступу до НАТО. Так що, по-хорошому, як рухатися до союзів і альянсів та робити те, що допоможе нам залучити і зовнішню допомогу, але не тільки від держав і союзів, але і від приватних гравців. І як тільки ми вийдемо на цей рівень, то дуже багато речей стануть просто більш легкими до виконання. І тоді приклади Японії, Південної Кореї, того ж Ізраїлю, Тайваню стануть абсолютно реалізовуваними. Тому що до, скажімо так, зовнішньополітичного там звернення чи тиску, чи як там з боку України і наших найближчих союзників, додається ще внутрішній тиск в основних демократичних країнах, де будуть досить потужні гравці зацікавлені в тому, щоб Україна була по цей бік великого там східного валу. І от оце, ну, мабуть, одна з історій, які можуть допомогти нам зберегтися і вижити. Це, напевно, да, найголовніше питання, тому що мені здається, що ніякі гарантії ні від кого ми не отримаємо, поки ми самі не створимо умови, при яких напад на Росію, новий напад на Україну для Росії буде надто дороговартісним, і вони просто на це не підуть. От ну, деголівська теорія завдання неприйнятної шкоди. Так. До речі, дуже цікаве питання, яке, ну, як уже досвідченому політику і аналітику хочеться задати пану Ростиславу. От це рішення про надання права Україні бити західною зброєю, яке прийняв Байден. Причому ми пам'ятаємо, нещодавно була зустріч Байдена з Трампом, де вони себе поводили
приязно. Ну, просто, ну, типу, вообще, как будто не було всього того, що було от-от-от там. І там, ну, я жоден реально серйозний там ні політик, ніхто цього не сказав, але там, ну, ходять вперті чутки, що, звичайно, Байден і Трамп, це було узгоджено з командою Трампа, і Трамп прекрасно, хоча потім була реакція зовсім інша. Ви бачили, що команда Трампа, там, син Трампа, ще там так, кілька. Син, не команда. Ні, да, ви поставте питання, я скажу так. Так от, як вам здається, це узгоджено, не узгоджено, це там от ця от історія про мир через силу, про яку, кстати, Трамп теж любить поговорити. Так. Що це таке? По-перше, моє переконання, яке базується на досвіді і спостереження за американською політикою і контактами в американському політикумі, там є дуже проста річ. От на виборах там хоч святих винось, там іде все в хід. Дітей там навіть. Перемога понад усе. Дітей, онуків, братів, сестер, будь-кого, навіть домашніх тварин. Да. Питання тільки в тому, закінчуються вибори, перегорнули сторінку. От це взагалі в західній політиці, в американській і поготів, вони вміють переключатися. От все. Люди виставились, ні в кого немає сумнівів, що от як проголосували, так і вийшло. Ні в кого. Слава Богу, а тепер працюємо. І оцей досвід, коли президент, який закінчує повноваження, і новообраний президент разом зустрічаються, іде формат оцієї приязної розмови, передачі справи. Причому на камеру, що характерно. На камеру, ну, звичайно, тут є певний елемент такого в хорошому сенсі піара. Вони показують, що і ті думають про Америку, націю, про Америку. Бо зрозуміло, що вже буквально наступні там секунди після оголошення результатів починається наступна виборча кампанія і так далі. Але тут обидві сторони в цій кампанії зацікавлені показати, як вони думають про Америку. Тож, далі не може бути неузгодженими такі дії. Тому що завжди президент, який залишає посаду, розуміє, що він, ну, в нього немає сенсу залишати якісь міни своєму наступнику. Хоча би тому, що це прекрасний пас цьому наступнику сказати, а от попередники, ну, і знаєте, в стилі Миколи Яновича розказувати, як попередники все, значить, іспортили, як все це треба зараз виправляти. Вони і так це будуть говорити, але, ну, не про настільки кричущі речі. Тож, я абсолютно переконаний, що це рішення узгоджене, і тим більше розуміючи, що Трамп, він ж не сам по собі зараз Трамп, він представляє республіканську партію, яка спирається на досить ідеологічну базу підтримки. І оця рейганівська теза про мир через силу, вона дуже популярна в республіканських колах. І досить багато, до речі, критики з боку так званих поміркованих республіканців в бік демократів якраз була про недостатність допомоги, як вони казали, Україні, необхідність сильнішого і більш, скажімо так, акцентованого тиску на Росію і так далі. Коли сенатори казали, що насправді це дуже вигідне капіталовкладення, коли, вклавши там щось менше 6% військового бюджету Сполучених Штатів, знищили половину військової потуги Росії, і там станом, здається, на минуле літо і так далі, тому подібне. Тож всі ці викладки, як на мене, ведуть до одного. Сполучені Штати справді готуються до різних сценаріїв поводження з Путіним, але я думаю, що ці алармійські сценарії, що зараз нас всіх кинуть, будуть там розмови про Україну без України, таке інше. Я думаю, що, ну, тут зарано ще падати до пострілу, тому що це не вкладається в стратегічні інтереси Сполучених Штатів. І як би там не був той чи інший політик налаштований персонально, все одно доведеться думати про те, як керувати Сполученими Штатами, як Штатам залишатися на топ-позиціях в цій світовій грі, на цій світовій шахівниці. Так? Якщо вже great again, то, ну, немає нічого great в тому, щоб здавати диктаторам позиції, країни, шматки континентів і подібному. Тому заради чого тільки питання? Ви ж розумієте, так. Трамп то по-іншому мислить. Він вам скаже, ну, ні, ну, ні шмагла я, ну, окей, давайте по-другому. Ну, я в це там не дуже вірю. Мені думається, там інше. Я думаю, що він, от згадайте його там попередній термін, коли він там хотів там все порішати, побудувати стіну з Мексикою, не там, дуже вийшло там замирити і денуклеаризувати Північну Корею, це не взагалі не вийшло і так далі. От я думаю, що тут теж будуть якісь міркування про якісь там от 24 години вирішити питання, але думаю, що вони так само нарвуться на абсолютно неконструктивність Путіна. Але єдине, що ці всі стіни і Північні Кореї були десь уже так
так в ході, да, виконання повноважень, а тут от він прямо заходить на виконання. І розуміння того, що Путін не збирається підігрувати Сполученим Штатам, та, ну, ми не знаємо, чи була та розмова, яку цитують західні ЗМІ, чи не було. Думаю, але, що була розмова не між ними напряму. Але, як би, ну, хай між командами, та, але якщо припустити, що було озвучено прохання не ескалувати і не ускладнювати вирішення, відповіді на що? Ну, спочатку ніби ж літаки розверталися від рубежів, але буквально протягом тижня удару було завдано. Да. Буквально от ще одного удару от сьогодні та було завдано з використанням цієї ракети, тим більше. Ну, тобто да. Росія показує, що про якусь договороздатність Путіна думати марно. І я думаю, що ну, нас чекає ще кілька місяців турбулентності, але тут головне, щоб ми не поклалися на те, що хтось за нас все вирішить, а нам треба тільки думати про наступні вибори. От оце найбільш програшна стратегія була би з боку української влади. Зараз про вибори будь-які треба забути. Треба зараз вирішити найскладніше питання. Нам треба залишитися суб'єктами, нам треба зберегти інтерес до себе провідних західних гравців і показати і адекватність, і стійкість. Ну, зараз, знаєте, зараз багато цих слів. Потужність, незламність, стійкість. Я от не хочу це звалити, знаєте, тому що от я сказав стійкість, і сам тут же почав ці обмовки робити. Я так? Просто вибачаюсь, кажу, потужність, вибачте. Я, ну, от, власне. Ну, на жаль, є певна девальвація слів, але тут, як би там, стійкість в хорошому сенсі цього слова, значить, в прямому сенсі цього слова. Нам точно треба вистояти, і от там в день річниці Майданів це таке дуже пригадуємо, да, там стоїмо. Да, оце, на жаль, дуже актуальне гасло і зараз. От якщо ми вистоїмо в цій турбулентності, то я думаю, що після інаугурації Трампа нова адміністрація зіткнеться з тими викликами, на яких, можливо, от ті, хто зараз там кипкує з Зеленського і все інше, просто не очікували, не розраховували, не задумувалися, думали, як там Гриня класичного твору, я подумаю про це завтра, от оце завтра настане. Але просто нам до нього треба дійти, не втративши стратегічно. Ну, це однозначно. До речі, от ми там з вами це в паузі обговорювали. Мені дуже цікаво, от я, в принципі, з усіма людьми, які володіють достатньою рівню, скажімо так, доступу до інформації і володіння відповідними фактами, от мені дуже цікаво завжди зрозуміти, чи повністю була невідворотньою повномасштабна агресія. Тобто, ну там, понятно, що в мене до Володимира Зеленського претензії вище даху. Так, очевидно. От, але от коли його там, наприклад, звинувачують, що він винний в тому, що напав Путін 24 лютого. Я вважаю, що це, напевно, єдине, що йому не можна напряму закинути, тому що мені здається, що Путін напав би в будь-якому разі. А чи ні? Оце, напевно, дуже важливе дивіться, питання. Да. Ну, в нападі Путіна винний Путін. Давайте, ну, це очевидно, звісно. Але. Знаєте, як в дипломатії, та все, що до але, не має значення. Ні, ну, це дуже важливо, чому? Тому що ви ж розумієте, що це ж сакраментальне питання. Тобто, ну, умовно кажучи, понятно, що Володимир Олександрович відповідає за все, що відбувалося після 24 лютого. Це і до 24 лютого, в принципі, теж. Але знову ж таки, поведінку Путіна, ну, камон. Є три речі, які я тут би хотів сказати. Да? Одна, це давнє римське прислів'я про «Vis pacem, para bellum», хочеш миру, готуйся до війни. 100%. І те, що можна і треба закинути, і точно після війни буде про це дуже серйозна і докладна розмова, я сподіваюся, з прізвищами і вироками, про те, як так сталося, що ми не були готові. Починаючи від ракетних програм і закінчуючи розмінуваннями, навіть не так розмінуваннями, як відведеннями сил, створенням різних там мобілізацію, розвертанням ОР-1, резерву і багато чого. Саме так. Тобто це непідірваними мостами. Саме. Ну, а непідірваними мостами, бо вони почали розказувати про когось сержант, який просто не встиг добігти, але в мене одне просте питання. Там стояли дві бригади. Як так сталося, що за розміну, що за підрив величезної території, пане Ростислав, вони вже були на Донбасі. А про то мова. Бо в 19-му році там стояли. Я пам'ятаю, ми говорили з вашими колегами невдовзі, а я, ну, оскільки так інформації вже було менше про реальний стан, я кажу, ну, з тим, як ми здавали ситуацію в 19-му році, там достатньо військ для того, щоб зробити прорив дуже важким завданням. Ну, так виявилося, що такого бригад там уже давно не було. Але я це от поки що про віспацем, да? Парабелом, через війну. Так? Іди до миру через війну. Друга історія – це книжка, вона досить передвиборча, про Байдена написана, називається «Останній політик». Автор там цитує керівника ЦРУ,
який за дорученням президента Байдена поїхав до Путіна говорити про те, що не роби дурниць. Це в жовтні чи в листопаді? Щось таке. Це точно осінь, може початок зими 21-го року, коли вся розвідка, якби вже все мається на увазі, все розвідувальне співтовариство дало однозначний вердикт про підготовку Росії до вторгнення. І Бернс поїхав до Путіна говорити, що не роби дурниць. І цитує автор книжки, що той починає загинати пальці. Ну дивись, в Європі зміна лідерів, там, значить, не готові. Ну ти ж бачиш, що українське керівництво робить. Ну коли, як не зараз. Очевидно, що за цього ніхто там не підтверджував і не спростовував, але знов таки, от в контексті серйозної розмови після війни, я думаю, що всі ці факти треба буде перевірити. От я дуже хочу сподіватися, в тому числі в рамках слідчих дій. А от третя історія, тепер про досвід, який там був, називається безпосередній. В листопаді 18-го року, пам'ятаєте, була історія з захопленням Росії українських кораблів в Чорному морі. Так. Росія практично завжди мала досить потужне угрупування, таке потужне, але в прямому сенсі цього слова велике, да, угрупування на кордонах України. І були досить чіткі сигнали про те, що він може застосувати це угрупування для як максимум вторгнення, як мінімум розширення зони боєзіткнення за межу Донбаса та і на інші регіони України. Саме з тим пов'язане оголошення воєнного стану, саме з тим пов'язане розгортання резерву, те, що от ви, та, реагуючи на мої слова про віспацем, почали говорити, та резерва родин, виведення бригад на бойові розташування і таке інше. Річ у тім, що військові в Україні, як і в інших демократичних державах, досить обмежені в маневрі. І тому спроби списати на те, що це військові не готувалися до війни, ну це як мінімум несправедливо. Тому що військові частини поза режимом воєнного стану можуть пересуватися лише в дуже жорстко визначених рамках. Бо бронетанковий батальйон на вулицях Києва без наказу – це військовий заколот з усіма, значить, наслідками для людини, яка це зробила. А в межах воєнного стану за командою Ставки і таке інше – це все робиться набагато швидше і легше. І в цьому був сенс воєнного стану 18-му році. Виведення військ на позиції, проведення відповідних навчань і тренувань, переведення економіки і забезпечення тих підприємств, які безпосередньо працювали на ремонт техніки і так далі, на забезпечення там засобами захисту і таке інше в режим там посилений і інше. І це послало одну просту картинку Путіну. Ну, можеш, звісно, попитатися, ну буде больно. От якраз оце завдання надмірної шкоди, про яке ми з вами говорили в попередній частині передачі. Тому вирішили, ну там все одно скоро вибори, хай. І принаймні ніяких тоді, як кажуть росіяни, поползновеній не було. Я хочу сказати, що завжди в війні є дії двох сторін. І коли одна завідомо готується напасти і навіть не приховує цих намірів, а інша всіляко демонструє те, що вона і не збирається готуватися, то це ситуація, яку дуже, ну, в якій дуже важко очікувати іншого виходу, ніж початку агресії. Коли одна, буквально закінчу, да? Коли одна сторона готується напасти, а інша сторона, да, як Швейцарія в 40-х, показує, що от ми будуємо ти танки накопичуєш, молодець, а ми будуємо залізобетонні конструкції. Ти літаки виставляєш, чудово, а ми на дахах кожного будинку виставляємо кулеметні розрахунки. Звісно, всіх не зіб'ємо, але здоров'я того не матимете. І коли це йде отакі от перегони, то в якийсь момент агресор може подумати, що да ну нафіг. Може не подумати, але принаймні вірогідність того, що війна би розпочалася, була б набагато нижчою, якби Україна до цього готувалася. Я просто, знаєте, от про що постійно думаю, і це важливо навіть з точки зору там будь-яких перемовин, чи все, що там далі може бути. Я просто не хочу це пережовувати вже. Тисячу разів проговорили цих планів, шманів, це понятно. Тут просто от який момент дуже важливий. Я досі не можу зрозуміти от двох речей в діях Путіна. Вчора про це говорили. Ну, ладно, про Крим говорити не будемо. Це, очевидно, у нього вже трошечки дуже ризикована ставка, м'яка речі, була, і мені здається, вона не зіграла. Але фішка-то в іншому. От якраз, якщо ми візьмемо ситуацію 20-го, 21-го року, то від для Росії все йшло ідеально.
ідеально. Згадайте, їй дали побудувати північні потоки. Американці, Байден дав дозвіл. Під тиском своїх німецьких союзників. Європа, ну просто, та Боже, чи не найвищі цифри? Які-то санкції за Крим? Та я вас прошу, ну камон. Ну да, там російська економіка, звісно, почала трошки гальмувати. Понятно було, що ні до якого Китаю там ще такогось вона ніколи не дожила. Але ну камон, все ж йшло в руки. І давайте ми згадаємо ситуацію в Україні. Ну, засилля російської музики, засилля всього російського знову. Згадайте, коли вже Ані Лорак почала сюди приїжджати, а я це дуже добре пам'ятаю, як вона приїжджала в 21-му році. Ну, тобто, здавалося, що просто ще пару-тройку років, і ми повернемося, по-моєму, 2010-й, якийсь там, 2012-й рік. Зачем? Я в досі не можу собі прийняти. Тобто, Україна і так падала. Мало того, давайте згадаємо ситуацію кінця 21-го року. Рейтинг Володимира Олександровича Зеленського впав менше 20%. Все, очевидно, йшло до позачергових виборів, до, причому, скоріше все, і парламентських, і президентських. Так. На яких би ОПЗЖ набрало очень великі цифри. Ну, може, не мало би, звісно, більшості ніякої, але... ну не мало би, але підвищило би свої показники, можливо. Щоб що? Чому? Ну, тобто, чому? Тому що він вирішив завдяки цієї війни знову сісти потім за стіл з Сі Цзіньпінями і американськими президентами поділити мір на шахматочку і сказати, що це моє? Щоб що, я не розумію. Пане Богдане, а щоб що в 13-му році, коли Росія була частиною Великої Вісімки, коли з нею всі рахувалися, коли вірили її слову попри прямі докази, що це не Україна ворує газ, а таки навпаки Росія бавиться з кількістю газу і так далі. Коли Росія присутня на всіх майданчиках і торгує всім і вся з усіма, коли Росія збагачується шаленими темпами, і як країна, і як вузьке коло обмежених осіб, да, біля кремлівського керма. Нащо їм той Крим був? Знаєте, я не до кінця колегам, не можу зрозуміти. Ну, я допомагаюся західним колегам, коли пояснюю. Я кажу, розумієте, ви не підходьте до Путіна міркою раціонального гравця. Ага, ну, да. Знаєте, от психіатри стверджують, що у людини, яка божевільна, у неї в побудові світу все правильно. Крім першого кроку. От якщо вона вірить, що її опромінюють інопланетяни ті з сусідньої квартири, то прийнявши цей факт, всі інші її дії, там шапочки, сольги і все інше, вони абсолютно логічні і зрозумілі. Бо вона приймає як факт те, що її опромінюють інопланетяни з іншої квартири. А оскільки ми всі знаємо, що інопланетяни нікого не опромінюють з сусідньої квартири, поведінка такої людини виявляється божевільною, ну і до неї там застосовуються якісь заходи. Тут приблизно так само. Путін, мені здається, свято вірує в те, що він має привести Росію до відродження імперії, тому що весь Захід спить і бачить, як би, значить, Росію якось принизити, якщо не завоювати, то підкорити і так далі, і тому подібне. І всі його дії, вони нелогічні, абсолютно, і нераціональні з точки зору нормальних людей і цивілізованого світу, але в його цьому викривленому світі, який побудований на абсолютно хибних початкових позиціях, воно все логічно. Як він Бернсу казав, коли, як не зараз. От Україна слаба, Європа зараз там переживає зміну влади. От коли, як не зараз. І от то саме про 13-й рік, то саме про 22-й рік. Йому здається, що от зараз він має реалізувати свої ці божевільні плани. І тому, от закінчую, да, і тому, на жаль, я дуже скептично ставлюся до всіх оцих мирних ініціатив, переговорів і таке інше. Бо єдиний спосіб зупинити бульдозер, да, це або його поламати, це тоді потрібна більше зброї для Збройних сил і такі речі, як да, якісна перевага чи технологічна. Санкції ці на нафту, от і все. А от, да. І друге, це пальне в буквальному сенсі цього слова і мастильні матеріали, да, для цього бульдозера, що він, блін, зупинився. Ну, я вам скажу, що по великому рахунку, якщо розібратися в тому, що зараз відбувається, росіяни дуже добре вміють рефлексивне управління, вони дуже добре надувають щоки, що у них все виходить. І так, да, звичайно, вони вже понад рік в наступі, у них є успіхи на Донбасі доволі серйозні, але якщо порівняти ті ресурси, які були витрачені, і те, що вони отримали, це і близько не те, на що вони розраховували. Росія зробила надзусилля зараз, тому що це вже їх слова, що фактично вони стоять однією ногою в стагфляції. Так. А це Радянський Союз 85-91. Саме. Класика жанру. Саме. І вони, тобто, ну, у мене таке чітке враження, що у них зараз реально вся ставка на зіро. От все, що є, от те, що пише Костянтин Мишовець, вони навіть свої стратегічні резерви на наступний рік, вони теж вели вже в бій зараз. Так. Вони намагаються по максимуму
максимум продавити так. нас зараз. Тобто нам зараз треба не прогнутися чи що? От я нам не... треба не прогнутися. От чому я весь час рефреном повторюю «стоїмо». От зараз як це не банально, як це нібито не просто. Але в тому числі це стосується оцього рефлексивного управління, про яке ви говорите. Це для глядачів це дуже важливо зрозуміти. Нас зараз будуть от продавлювати не тільки на фронті. От нас зараз продавлюють скрізь, грають на страхах, вкидають абсолютно дурні, нібито ці мисліввіруси, кожен з яких має показати, що Росія не переможена, їй неможливо перемогти, у неї величезні ресурси, санкції не діють, Захід Україну кинув, не допомагає, домовиться за спинами, все пропало, ну, це не так, знімають, да. клієнт уїжджає. Тобто, ну, фактично ж кожен і кожна це бачить навколо себе кожного дня. Тому от дуже важливо так от розбирати ці речі, і основа для відбиття оцих всіх мислених атак – це здоровий глузд, це зіставлення різних фактів інформації і розуміння того, що чудес не буває. Росія не є якоюсь там надпотугою, і вона справді, от дуже класна фраза про поставлена на зеро, буду використовувати з вашого дозволу, та, будь ласка. Бо оце якраз от основа їхньої нинішньої тактики. Їм зараз треба, ну, по максимуму, звичайно, добитися якогось прориву, але окей, в консервативному сценарії вони розуміють, що поки що прориву не досягти не можуть, але тоді підірвати тил. І от це те, що їм завжди з часів руїни вдавалося проти України робити, от цього разу має не вийти. Тут у всім цьому формі ми не встигнемо вже, ну, потім поговоримо про нашу українську владу і що вона хоче, розумієте? Тобто, з одного боку, Володимир Олександрович вийшов і сказав, що ніяких виборів у нас не буде. І це ок, тільки ж коли виборів і так, понятне було, Віснюку зрозуміло, що під час військового стану виборів бути не може. Чи в когось були сумніви, що під час воєнного стану не можуть бути? Звісно, їх не може бути, це очевидно. Але ж питання в тому, коли цей воєнний стан збереться знімати і через що. І отут мене є велике питання, чи збирається Володимир Олександрович воювати по-справжньому? Бо, ну, от я послухав ти його виступ, ну, без кипкування про потужність, ну, камон. Дивіться, а от якраз і тут спроби бути абсолютно в дусі єдності, да, і не переходити лінію. Може, туди їдемо, да. От, о, браво. Але я просто таке скажу. Мені здається, що він щиро хотів би шашликів. Він щиро хотів би, щоб це як-то закінчили без нього. Але, знов-таки, чудес не буває. Тому хоче він, не хоче він, хоче він незламну потужність, хоче він стійку стабільність, чи які там ще епітети називати. Стійку незламність, хай так. Але просто питання в тому, що є там невблаганні факти реального світу. І вони ведуть до того, хочеш ти, не хочеш ти, ready or not, як кажуть наші союзники, воювати доведеться. І от оце просто треба затямити всім, там від Володимира Олександровича Андрія Борисовича і до всіх 5-6 менеджерів офісних, і до всієї вертикалі. Ну, до речі, тут треба згадати для справедливості, що Зеленський нещодавно, от буквально пару днів тому, давав велике інтерв'ю Fox News. Я так розумію, воно було розраховано на Трампа і на Трампіна. Ну, так. Я договороздатний, це меседж називається. Да. І там, да, але... I am a good guy. Да, але з іншого боку, він сказав там і наступну річ, що, ну, якщо Америка нас перестане, типу, підтримувати, да, ми програємо, ну, ми не припинимо боротися. Тому... Це, як писав один заглядач, а якщо по-плохому, тому що, ну, знаєте, як, це як війна стой раз-два, да? А тут от називається, якщо Україна стає Сирією, та, якщо, не дай Боже, там не може далі продовжуватися спротив регулярних сил, ну, то ж не означає, що вся Україна покориться. Да? І тоді альтернатива – це ні, це не приход тут Росії, альтернатива – це велика чорна діра в центрі Європи. Ну, да. І про це також варто пам'ятати, і союзникам в тому числі. Дай Бог, щоб вони про це пам'ятали. До речі, ну, для оптимізму скажу, що нове керівництво Європейського Союзу мене дуже порадували. От зовсім скоро мають. Так. Бо пара Урсула фон дер Ляєн, Кая Калас мене особисто дуже влаштовує. Це прям очень, як то, що доктор прописав, як і цілком можлива зміна канцлера в Німеччині, Фрідріха, сподіваємось, Мерца. В будь-якому разі Олаф Шольц іде. Ну, Європа прокидається, да? Для оптимізму, може, от на цьому. Що Пісторіус, що Мерц. Так, це, так, ну, якби, то понятно, що європейці, здається, зрозуміли, що, якби, лафа, коли американці забезпечують безпеку, русські дають там дуже енергоносії, а китайці дешевле. Ні, все. Нет. Лафа закінчилась, друзі, це факт. Ну, побачимо. Mm-hmm. Ситуація дуже складна, друзі, і ви маєте розуміти, що від стійкості реально голові кожного з вас дуже багато чого залежить. Панікувати точно сенсу немає. Я не думаю, що ми бачимо щось супернебачене. Ну, ударили вони цією болванкою, ну, окей. Якщо це ж не ядерна ракета, бо якщо це буде ядерна ракета, то, ну,
хотілося б бути в епіцентрі взрива. Ну, щоб нічого не відчувати. А так то вже тоді вже, в принципі, це вже зовсім інший світ, і тут уже зовсім тут нема сенсу тоді ще навіть говорити про все, про що ми вже не говорили. Дякую дуже за розмову. Це був пан Ростислав Павленко, народний депутат і аналітик. Дякую дуже, що знайшли час прийти. А вам дякую, дякую що дивились. Побачимось, почуємось.